Ну, сумували? Я теж. У мене для вас сьогодні багато цікавого. Солодка вата Світлана Лобода, менеджер з продажів Петро Порошенко, повернення Яценюка, ну і куди ж без хорошої сосні. Це реакції, випуск номер 4, мене звуть Слава, поїхали. Світлана Лобода, ви мені писали, ну нащо ти чіпаєш людину, яка хоч якось не допомагає? Я навіть задумався, може я щось дійсно неправильно роблю і на майбутнє, мабуть, Лободу не буду розбирати. Але Світочка не дала мені вибору і мені навіть не шкода. На цей раз Світа дала інтерв'ю Русні. Так, вже сам факт таких інтерв'ю наштовхує на думку. Ну якого хуя? А після перегляду інтерв'ю перетворюється «Ну йоб твою мать, і що ти, блядь, несеш?» І як же в такому інтерв'ю не запитати, як Світлана Лобода ставиться до своїх фанатів на Сусії? Я не можу йти на зділку зі своєю совістю. Я хочу остатися чоловіком в чоловічому обличчі. І хочу, щоб мені перед собою не було стидно. Ніби все класно. Промінчики свідомості синьо-жовтого кольору пробуваються крізь пітьму Русні, і ось-ось ти запишаєшся Світланкою. І тут це. І я не проти, Катя, тих людей, які живуть в Росії і які не підтримують цю війну, які проти цієї війни. І я знаю, що цих людей багато. Да, к сожалению, це менша частина Росії, к великому сожалению. Но эти люди есть, и у них тоже болит сердце, и болит душа. И я не могу от них отказываться, потому что я считаю, что мы, украинцы, должны быть милосердны. Ну а я прошу. Света ніяк не може відмовитись від Русні, ну тобто від хорошої Русні. Не щоб сказати, люблю Русню в пакетиках. Так ні, Света переживає за свою фан-базу. А все чого? Закінчиться війна, відкинеться карлик, і Света повернеться як королева миру. І її приймуть ті самі хороші. А нам з вами не вистачає милосердя. Зброї? Ні. ППО? Ні. Далекобійних ракет? Ні. Милосердя, сука. Та й звідки взялося, що у нас нема милосердя? У нас навіть добробати є. Тобто це спеціальні батальйони, які несуть добро. Їх Русня, як бачить, вмилосердюється на місці. Але Бог з нами. Головне, що ж там Русня? От що, по-твоєму, ти знаєш ці реалії, що, по-твоєму, русські люди можуть зробити в Росії? Здохнуть. Вибач, не хотів перебивати. Відповідай, будь ласка, прошу. Це проблема, яка существує спокон віков. У нас в Україні все інакше. У нас, якщо народ проти президента, він виходить на Майдан і свергає президента. Президент вбігає з країни. В Росії так невозможно. В Росії люди вначале виходили на протести, їх пакували пачками, сажали. Люди розуміли, що вони нічого не можуть зробити. В Росії дуже жорсткий режим. Он воно як. Я вже хочу, щоб Света вела уроки історії. Ну, Майдан, там люди зібралися на 2 години. Президент злякався, всі його потім провели в аеропорт. Він попрощався, полетів і більше не повертався. А на Сусії такого не можна, там жорсткий режим. Стопудово, стопудово. Я считаю, что сегодня русский человек, он может идти против только в том случае, если Россия вся может сплотиться. Если все люди скажут, что да нам, да нас заебали уже это все. Что мы не хотим жить в рабстве, мы не хотим быть рабами. Почему только один человек решает то, как мы чувствуем по-другому? Тобто вони можуть скинути владу тільки коли за це буде більшість народу. А не всі так революції робляться? По-твоєму, Майдан був зроблений частиною оболоні? Взяли Януковича, посадили в мішок, вручну поклажу і на літак до Ростова і забули. Свята логіка залізобетон. Я тільки одного не можу зрозуміти. Якщо хороша Русня нічого не може зробити, то яким хуєм вона хороша? І ти не думаєш, що в Україні до тебе буде багато питань за таку позицію? Я не можу себе зібрати, я не розумію, що робити. Чи багато претензій к твоєму відео тогдашньому було у українців? Чому? Розбирати Русню, чесно кажучи, огідно. Але зацініть, як вона ставить це питання, ніби воно має якийсь сенс. Чи багато претензій к твоєму відео тогдашньому було у українців? Чому? Журналісти. Ну добре, добре, давай до відповіді. Потому что не до конца была понятна моя позиція. Позиція? А вона там була? Хоч хтось її бачив? Ну це так само, як вишмаркуватися на відео і шукати цьому якусь позицію. Ти просто пронила на камеру. Українці від тебе очікували набагато більшого. Якихось заяв, осуджень. А не відео в стилі «Мене кинув хлопець». Потому что всегда проще не верить, чем верить. Тобі не повірили, виходить? Я думаю, так. Да. А, сука, Шерлок. Виходить, що тобі не повірили? І як ти тільки дізналась про це? А прикольно було б. Виходить, тобі не повірили? Ні, повірили. Я просто зараз тут гоню. Я говорила о том, що я
что я маленький человек, я ничего. Мы маленькие люди, да, и тебе да. написали я там. Я говорю о себе. Я говорю, что я чувствую говоришь? Себя маленьким человеком, который ничего не может решить. В тот момент была очередная встреча между Россией и Украиной, и у них была возможность договориться. И я просила, пожалуйста, остановитесь. Договоритесь, потому что вы можете, потому что всегда решают президенты. Не люди решают, а решают президенты. И они должны, это их работа. Это работа сесть и договариваться. Вирішують президенти, а не люди. Я пропоную всі твої концерти так і починати. Люди, ви ніхто. Вирішують тільки президенти, а не ви, гівно. А тепер моя нова пісня про любов до батьківщини. Мені цікаво, як після такого можна захищати цю солодку вату? Чи у нас хто допомагає, має карт-бланш нести якусь херню? Свята, я тебе попереджав, треба робити правильний вибір. Ну ти його не зробиш ніколи, в тебе будуть далі такі інтерв'ю, і я на них буду чекати. Welcome. Ну раз зачепили тему хорошої русні, і хтось із вас ще продовжує її шукати, у мене для вас є багато корисної інформації. Актори Дизель-шоу Євгеній Нікішин та Сергій Пісаренко їдуть розважати русню на круїзному кораблі. Це та сама хороша русня, яка жила та працювала в Україні, і з самого початку війни ніби підтримала Україну. Мені безразлікому не безразлічні события, відбуваються в Україні. Ми зараз тут. Ми бачимо все, як відбувається насправді. Нельзя называть это операцией, это война. Самая настоящая война. Над нами пролетали ракеты, взрывались снаряды. Мы видели, как взорван роддом, в котором должна была рождаться моя дочь. И надеяться и сохранять иллюзии, что бомбы летят в военные объекты, это самая большая ошибка. Погибают гражданские люди, невинные ни в чем дети. И посылают тоже на эту войну мальчишек, которые не готовы воевать по 18 лет. Поэтому остановить эту войну. Всем, кто может. Правда, кайф? Відео датовано 1 березня. Всього достатньо було 5-6 місяців, щоб забути про війну, забути про людей і відновити свою творчу діяльність на сусії. Ну а що тут такого? Гроші треба якось заробляти. Ну а ми хороші, ми дуже хороші. Ви там якось розберіться зі своєю війною, сильно не помирайте, а ми приїдемо до вас з концертами. Ну гумор же вне політики. Чесно, я від вас нічого не очікував. Але ви розділили найбільшого фаната хорошої русні. І у нього на вас є великий план при поверненні в Україну. Собирайте швидко чемодани і пізуйте нахуй оттуда. Петро Порошенко нарешті зайнявся справою, яка найбільше йому підходить. Сиво-чолою почав продавати буржуйки. Це новий тип війни. Це війна артилерії, високоточної, далекобійної, це війна дронів, війна засобів радіоелектронної боротьби і радіотехнічної розвідки. Але не треба забувати про дуже надійну пічку, взимку, буржуйку, яка на сьогоднішній день зігріє наших воїнів. І вночі на 8-10 годин буде розрахована для того, щоб воїнам було тепло. Зігріймо їх. О май гад! Вау! Ти теж захотів собі це придбати. Якщо б у мене було їх уже дві, я б ще одну купив би. Просто Петя бог телемаркетингу. Я всім менеджерам з продажів рекомендую брати з нього приклад, і тоді ви зможете впарити буквально все. А для цього давайте розберемо його відео. З самого початку він показує, що він нічого тобі не хоче продавати. Він просто твій друг, який спілкується на популярні теми. Це новий тип війни. Це війна артилерії, високоточної, далекобійної, це війна дронів, війна засобів радіоелектронної боротьби і радіотехнічної розвідки. Але ти не встигнеш одуматись, як за 13 секунд ти будеш знати все про буржуйки і навіть не задасися питанням, нахіра вона тобі треба. Це ж буржуйка, буржуйочка, так тепло. Але не треба забувати про дуже надійну пічку, взимку. Буржуйку. На завершальному етапі Петя закриває угоду. Називає тебе воїном, або чемпіоном, або тигром. І ти розумієш, що все це тобі дає буржуйка. Буржуйка. Das ist fantastisch. Яка на сьогоднішній день зігріє наших воїнів. І вночі на 8-10 годин буде розрахована для того, щоб воїнам було тепло. Зігріймо їх. Ну а якщо серйозно, Петя показує, що він закупив для армії. Якось мало пафосу, треба більш радикальніше, щоб прикипіло, щоб на цитати. Наступили холода, просто в пічку москаля. Знаєш, це може стати великою мотивацією. От сидиш ти на роботі і думаєш, я хріновий спеціаліст.
А може ти не вмієш себе презентувати? От чого ти соромишся, будь як Петя? Люди купують супутники, а йому похуй, бо буржуйка. Я собі навіть не уявляю, що було б, якби він придбав Байрактар. Пекельний птах, що в попіл стирає. Ну це ще не все. Одного прикладу замало. Петя для тебе підготував щось в стилі Індіани Джонса. Скарби. Добрий день, добрий вечір, добрий ранок. Господи, да прокинься вже. Що ви зараз бачите перед собою? Скарб. І скарб не просто для кожного зампотило бригади, а мрія і скарб для кожного комбрія. Ні-ні-ні, це ж ніхуя собі, ого-го. Це бригадний комплект зв'язку. Їй, оце дав, а де взяв, а доси погратися. Це круті радіостанції Моторола 4401. У мене такі є, у вас нема. Оце командирські радіостанції 4820. Це є додаткові акумулятори, додаткові антени, ретранслятор, який збільшує в рази зону дії зв'язку бригади. З усіх радіостанцій зв'язок цифровий, зв'язок захищений, 256 біт. Та не роз'їбуй майстер біт, а то вся піар-кампанія накриється. Це все буде спрямовано на реалізацію того, що кожен з вас прочитав в блискучій стратегічній статті, яку написали генерал Залужний і генерал Забродський. Бо вони написали, що для того, щоб ми переконливо перемагали в цій війні, нам потрібно створити додатково ще 20-30 бригад. І от бригадний комплект зв'язку тут зараз перед вами. Ну хоч якось примазатись до Залужного і Забродського. Найбільше я їбав витрачать. А туалетний папір Марина сказала, що то зовсім по-жлобському. Цей весь скарб коштує 6 мільйонів гривень. Як завжди. Три з мене, три з вас. І терміново напередок. Якась сама хірова акція. Замість того, щоб купити на 3 мільйони, ти чекав іще 3 мільйони. А якщо б вони не надійшли, ти ще б чекав. Е, альо, я чекаю. Дуже терміново. Спочатку почекаємо, поки всі скинуться. Візьмемо піар-матеріал. І потім дуже швиденько відправимо Укрпоштою. Слава Збройним Силам України. І слава Україні. І все буде добре, і все в нас вийде. І з Новим Роком, і з Різдвом, і мийте руки. І ще щось треба наговорити, бо три ляма в'їхали. Жодної критики в сторону Петра. Дякуємо, що ти для нас таке твориш. Дякуємо. Притула, чмут. Треба більше шоу після зборів, бо якось не дотягуєте. Арсеній Яценюк повертається. Ну як повертається? Спочатку пробує воду. Однією ніжкою. Потім іншою. Зайшов би, але ж стіна. І як би нічого такого не поре. Ну вже й до цього напоров. Але надивившись нашого уряду, вирішив піти по інтерв'ю і просто повторити їх слова. Український МОБІ дав інтерв'ю Times Radio, а для українського електорату вирішив підібрати найкращу озвучку. Чи зможе Росія почати ще більш агресивний наступ? An even more brutal offensive. Well, I do believe. Я вірю, що ми можемо втримати звільнені території. Для цього потрібно отримати більше озброєння та більше підтримки. Ого, ну в такій озвучці це не лохач Каста, який нагріб бабла на проєкті «Стіна», а це Брюс Вілліс, який готовий самостійно врятувати цей світ. Йому не потрібні напарники, він працює один. Але ми сильніші. Ми як увесь вільний світ. І український народ це довів. Якщо ми боремося разом, якщо ми об'єднуємося, то можемо досягти успіху і перемогти. Я б за ним пішов би. Похер куди, похер за чим, але точно пішов би за ним. Таким голосом точно не озвучується ідеї шопінгу. Це щось дуже небезпечне і дуже круте. Та з таким голосом Яценюк міг би і не такі речі говорити. Русні пізда! Я є стіна. Ну окей, я розумію, в мене не вийшло. Але уявіть, якби Сеня сказав тим голосом. Та нас усі не Бандерою лякали, а Яценюком. Це був четвертий випуск реакції. Сюди приходять, щоб розслабитись. Побачимось, коли захочете. Я буду тут і буду тебе чекати. І я дочекаюсь. А потім... Тут мільйон гривень. Це ж чийсь комп'ютерний клас.